Кабінет міністрів активізує боротьбу з тіньовим ринком праці. Відповідне розпорядження було ухвалено на засіданні уряду. Протягом місяця проводитимуть роз'яснювальну роботу про те, які штрафи передбачені за неоформлення працівників на підприємстві. Після цього Кабмін почне впроваджувати всі норми для захисту прав працюючих людей. Автори ініціативи вважають, що реалізація нормативного акту сприятиме підвищенню ефективності державної політики щодо захисту трудових прав людей, зменшенню застосування незадекларованої праці та посиленні дисципліни сплати податків та єдиного соціального внеску. За підрахунком Держслужби зайнятості, наразі в Україні близько 5 мільйонів осіб працюють нелегально. Стурбовані венесуельські водії вишукувалися в довгі черги біля автозаправних станцій у прикордонних із Колумбією Штатах. На цьому тижні в країні намагаються впровадити нову платіжну систему, яка, за словами президента Ніколаса Мадуро, скоротить контрабанду субсидованого палива в сусідні країни. Мадуро каже, що платіжна система також стане першим кроком для підвищення цін на бензин до міжнародного рівня. Так влада має намір поповнити казну в умовах гіперінфляції і важкої економічної кризи. Бензин в Україні продають майже задарма через величезні субсидії держави. Підвищення буде значним і відбудеться вперше за 20 років. У 1989 році, коли влада намагалася ввести заходи економії і зробити бензин дорожчим, в Україні спалахнуло запеклі протести. Пілотна програма стартує у 8 венесуельських штатах. На автозаправних станціях повинні з'явитися безконтактні термінали для оплати за допомогою ідентифікаційних карт, так званих карт батьківщини. Однак на прикордонні із Колумбією Штати ці термінали або ще не привезли, або вони поки не працюють. Згідно з обіцянками Мадуро, ціни піднімуть до жовтня. Конкретної дати не називають. Водії побоюються, що ціни можуть підняти в будь-який момент. Заправки ожидают прибытия биометрической системы оплаты, а люди ждут, что произойдет, поскольку власти не назвали цену и ничего не понятно. Влада обіцяє, що водії з карткою батьківщини зможуть отримувати часткове відшкодування за покупку бензину за новою ціною. Они начнут взимать стоимость по международной цене, но мы ничего не знаем. Мы даже не знаем, какой будет эта цена. За оцінкою експертів, держава щорічно втрачає 5 мільярдів доларів через занижені ціни на бензин. Грецькі моряки зупинили страйк, який охопив усі порти країни. Він тривав 2 дні і мав продовжуватись. Однак все Грецька федерація моряків і профспілки дійшли згоди з ластками суден. Ті пообіцяли підвищити зарплату на 2% вже цього року. Спочатку моряки вимагали підвищення зарплати на 5%. За їхніми словами, незважаючи на інфляцію, її напіднімали останні 8 років, відтоді, як країна занурилася в боргову кризу. Страйк моряків збігся із розпалом туристичного сезону. Влада намагалася його скасувати, але марно. Зрештою, 180 тисяч пасажирів опинилися заручниками ситуації. Я розсержен, тому що паромы не йдуть в Ханью на Кріт. Я собирався поїхати туди вместе з сім'єю, щоб відпочити, а тут забастовка. Не знаю, що тепер робити. Багатьом туристам довелося шукати альтернативні способи пересування. Однак до більшості грецьких островів можна добратися тільки на паромі. Після 8 років жорсткої економії Греція починає повільно виходити з кризи. Однак, щоб уникнути дефолту, країні доведеться економити, як і раніше. Тим часом уряд Ципраса обіцяє підвищити заробітну плату і знизити податки. На перший погляд може здатися, що ці люди, які очищують водний канал від водоростей – скаути. Насправді, група в жовтому та блакитному одязі – учасники волонтерської програми, яку заснував король Таїланду Маха Вачиралангкорн. Как видите, помогают даже пожилые и дети. Это меня вдохновляет. Если я могу поддержать общество, я буду действовать. Називається програма «Волонтерський дух». З 2017 року, коли вона була заснована, до неї приєдналося близько 4 мільйонів людей. Я очень горжусь, что получила эту униформу от короля. Учасники виконують різноманітні завдання – від прибирання громадських місць до допомоги дорожній поліції в регулюванні трафіку. А в липні волонтери приєдналися до операції з порятунку 12 хлопчиків і їхнього футбольного тренера, які опинилися в пастці в напівзатопленій печері. Я призываю людей приходити і становитися волонтерами. Це може допомогти обществу. Покійний батько короля правив близько 70 літ. У Таїланді його шанували і любили.
Він мав тісні зв'язки з армією, яка у 2014 році захопила владу внаслідок перевороту. Його син, схоже, збирається дистанціюватися від військового уряду. Король уже зажадав безпрецедентних змін у проєкті Конституції, які запропонували владі. Також він повернув контроль над королівським майном, яким формально керує уряд.